Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з американським підприємцем, який під час війни відкрив в Україні свій власний бізнес, розвиває його і паралельно займається волонтерством, допомагає нашим захисникам, допомагає переселенцям. І зараз ми маємо можливість запитати в нього, більш детально дізнатися про цю роботу. Кріс Екслайн сьогодні є моїм співрозмовником. Кріс, first of all, I wanna thank you. Перш за все, я хочу подякувати вам за підтримку нашої країни в цей важкий час війни, за все те, що ви робите для наших людей. І моє перше питання буде про причину та те, як ви прийняли рішення приїхати в Україну і бути тут у час війни. Дуже дякую за те, що запросили мене сюди. Для мене велика честь бути тут перед вами та бути в Україні. У лютому 2022 року я, як і всі інші по всьому світу, був вражений та шокований, що війна повернулася на європейську землю. І через 6 тижнів на початку квітня та в кінці березня 2022 року я знову, як і решта світу, був шокований винахідливістю та хоробрістю українського народу та військ. На той момент було досить очевидно. Ми не знали точно, як виглядатиме перемога, але Росія не переможе. Росія програє, і Україна має залишитися незалежною та яскравою країною. І через наш досвід у таких місцях, як Афганістан, Ірак, Південний Судан, Мадагаскар, Лівія, де ми брали участь у реконструкції, ми почали отримувати запити від політичних інститутів та аналітичних центрів щодо реконструкції України. І цифри були неймовірні. Цифри були такі, з якими ми не стикалися досі. І ми почали розмірковувати, як ми, як найбільша компанія з оренди меблів, можемо взяти участь і допомогти у відновленні цієї неймовірної нації. І ми почали все більше та більше цим зацікавлюватися. Я був в Афганістані, в Багдаді, в Кабулі, по всьому Іраку. І я сказав, знаєте, ми приїдемо завчасно, приїдемо і підготуємося. Ми закладемо основу для цього. Ми в Гонконгу були на карантині протягом 2,5 років, і я керував усією компанією через Zoom чи Microsoft Teams, сидячи у будівлі на 31-му поверсі і просто керуючи. І вирішив, що так само легко можу керувати компанією з України, як і з Гонконгу. Я прийняв рішення. Зважаючи на ситуацію, зважаючи на мій досвід, що я особисто поїду в Україну і займуся реалізацією задуманого. І коли ми повідомили про це, до нас звернулися чимало представників індустріальної галузі в Україні. Вони почали контактувати з нами, і ми отримали чимало пропозицій щодо співпраці від інвестиційних фондів з різних областей. Тернопільський інвест-офіс був дуже професійним, дуже активним і обізнаним, і я почав отримувати пропозиції щодо цих містечок. Як і всі інші у світі, мої уявлення про Україну. Я ніколи не був в Україні, я не говорю українською і не маю тут ніяких родичів чи друзів, я нікого не знав. Всі ми на Заході мали досить типове уявлення про Україну. Це золоті куполи Софіївського собору, гармати на пшеничному полі та жахливі руйнування Маріуполя. І коли прийшли ці інвестпропозиції з містечка Бережани, Чортків та Кременець, господи, та вони ж як з диснеївського фільму. Ці місця просто чудові. Кременцю було 800 років, тут чудовий замок, академія. Я сказав, це саме те місце, де я б хотів бачити наш бренд. Я не хотів, щоб наші команди були лише в Києві, в київських торгових центрах. Тож ми почали розглядати ці маленькі містечка, крок за кроком. Тому що ми виробляємо більшість наших меблів у Китаї. І коли ми розглядали питання доставки та логістики, я зрозумів, що час та доставка будуть надто великими. Тож я почав роздивлятися, чи є тут якісь заводи матраців. Тому що меблі меблями, а в першу чергу людині потрібний з меблів матрац, потім вже ліжко, стіл і так далі. Ми дізналися про фабрику матраців в Кременці, зв'язалися з ними, і я приїхав сюди вперше 2 жовтня 2022 року. Я думаю, що це було найкраще рішення за всю мою кар'єру. В нас налагодилися дуже хороші стосунки з командою тут, і є потенціал для розвитку. І так це все почалося. Але ви могли б відкрити тут виробництво чи крамницю і повернутися до Гонконгу, але натомість ви залишаєтесь в Україні. Чому?
На це є кілька причин. Це гарне питання. Перша причина. Я був зворушений, коли вперше приїхав сюди. Я завжди жив у великих містах, незважаючи на те, що навколо мільйон людей, там досить пусто. Коли ми приїхали сюди в перший день жовтня, я доставив понад 150 матраців біженцям та вимушено переселеним особам. І ти бачиш цих людей. Вони – жертви. Вони там не тому, що вони хочуть там бути. Вони сиділи у школах, в притулках, у сховищах, і у них навіть не було матраців. Я мав можливість допомогти. Я працював дуже важко, але я був неймовірно благословенний. Я поговорив з сім'єю і сказав, що це те місце, де я повинен бути. Ні, я не хочу бути одним з тих, хто просто приходить, робить кілька фотографій з українськими дітьми і повертається до свого пентхаусу в Гонконгу, п'є джин-тонік і дивиться на цих людей. Ні. Якщо в тебе є можливість щось змінити, то потрібно це зробити. Ми почали тісно співпрацювати з мерією міста. Отримали інформацію, які групи людей, зокрема похилого віку або дитячі садки, потребують матраци. І ми їх роздали. І для мене це дуже приємно. Я пообіцяв, що я особисто доставлю кожен матрац. Коли я почав отримувати дзвінки від військових, що вони потребують матраців, я не міг в це повірити. Тож я зрозумів, що я маю доставити їх в Авдіївку. В села під кордоном з Росією, під Бахмут і Запоріжжя. І це було неймовірно для мене та моєї команди. Що ми тут не просто, щоб налагодити бізнес, але щоб підтримати суспільство, людей. Я казав своїй команді, уявіть, наш бізнес ніби поїзд, який пересувається на двох коліях. Перша колія – наш бізнес і його розвиток. Ми маємо робити справу, яка має сенс і пропонує людям те, що вони хочуть отримати. Але з іншого боку, це країна, в якій йде війна. Тут в Кременці ми маємо високе безробіття. Тут біля 3000 переселенців. Тут ми повинні допомагати. І, як на мене, це найкраще, що я можу зробити. І мені це подобається. Тому я тут. І я планую бути тут стільки, скільки цього потрібно. We have sufficient revenue and sufficient cash flow to expand our operations without the need to be accountable to, you know, shareholders or bankers or investors or things like that. So I can be here as long as we need. And I'm here because I choose to be here. Чи могли б ви детальніше розповісти про чохли на матраці Trident? Одне з найбільших задоволень, яке я отримую в Україні, це кожного дня отримувати відгуки від людей та від військових. Ми отримали повідомлення від військових, що ми потребуємо матраців, але все ж вони мокнуть. Тож, це проблема. Ми почули від військових, що деякі матраци стають мокрими, і я подумав, звичайно, вони ж сплять на них під відкритим небом. Тож ми придумали чохли, Trident на матраци. Вони міцні, а головне, на 100% водонепроникні. І ми доставляємо їх повсюду. Їх легко транспортувати, переносити. Знаєте, українці такі винахідливі. Якщо у військових нема матрацу, вони наповнюють чохли листям, травою чи соломою, і так роблять собі матраци. А потім просто викидають в міст, згортають чохол і беруть з собою в інше місце. Але ще важливіше, ніж для війська, це було важливо для військових госпіталів. Із усього, що ми виробляли в компанії за свою кар'єру, я думаю, саме цим пишаюся найбільше. Ми отримали електронного листа, повідомлення від військового медика, що наші чохли насправді рятують життя, тому що вони стійкі до інфекцій, їх легко чистити, тому вони не брудняться. Можливість винайти такий корисний інноваційний продукт – те, чим я задоволений.
Я знаю, що окрім того, ви завершили Гарвардську бізнес-школу і читали лекцію для студентів в університеті про бізнес в Україні під час війни з точки зору американського бізнесмена. І ви порівнювали бізнес в Україні і за кордоном. Що було для вас найскладнішим і, можливо, неочікувано простим у процесі запуску бізнесу в Україні? Так, я скажу вам. В першу чергу, звичайно, питання мови. Також український споживач. Я вивчив дуже швидку українську культуру, тому що в роздрібній торгівлі покупці заходять в крамницю, і вони купують відповідно до своєї культури. Українські покупці не обов'язково довіряють людям з перших секунд або зовсім. Американці звикли довіряти. Одразу усміхаються, бажають гарного дня. Я повинен був дуже швидко навчитися, як створити бізнес, котрий заслуговує довіру в українців, навіть якщо я не можу з ними спілкуватися українською. Ми вчимося дуже швидко, і мені це дуже подобається. Так, це відрізняється від організації бізнесу в Гонконзі, Сінгапурі чи Мадриді, Лісабоні чи Римі. Клієнти хочуть, щоб з ними спілкувалися з повагою, і ми вивчили і вивчаємо вашу бізнес-культуру, і дуже задоволені цим. Я скажу вам, Оксано, моє життя змінилося від перебування в цьому маленькому місті. Кожен тебе знає, і не тому, що я божевільний американський інвестор. Коли я йду площею, люди поважають мене. Ти не можеш відокремити себе від громади, коли ти тут. І спочатку це було не завжди легко, але я б ні на що не проміняв це. Перебування в маленькому містечку розплющило мені очі і моє мислення таким чином, як я ніколи не міг собі уявити. Коли я був тут у листопаді 2022 року, ми прожили тут 3-4 дні без води, без електрики, без тепла. Я міг би просто виїхати за кордон, але вирішив залишитися. Я ніколи не жив у маленькому містечку. Як я говорив про Гонконг, це одне з найбільших міст світу. Територія майже така, як Кременець, але населення 7,5 мільйонів людей. Я йшов до таксі, щоб дістатися до будинку, бо стало надто холодно, щоб йти пішки. І водій таксі сказав: «Так, так, так». І ви знаєте, тоді було, мабуть, 15 градусів нижче нуля. Я не зміг з ним говорити, бо не знаю української, але він під'їхав прямо до моїх вхідних дверей. Він знав конкретно, де я живу, і я дізнався, що всі точно знають, де я живу. Вони знають, що я їм. Але в будь-якому випадку це навіть краще, тому що візитною карткою нашої компанії є те, що ми завжди говоримо правду. Тож, ви знаєте, що немає сенсу брехати. Ви потрапляєте до цих людей і знаєте їх набагато краще і на більш значущому рівні, ніж це було б у великому місті. Кріс, я думаю, що ваші друзі зі світу бізнесу запитували вас про те, чи варто інвестувати в Україну під час війни, чи, можливо, ще не час. Якою була ваша відповідь на це питання? Час інвестувати в Україну зараз. Є кілька причин. Перша, як тільки буде оголошена перемога, Україна негайно стане частиною Європейського Союзу. Вона має бути частиною ЄС. Але також є люди, які чекають в кулуарах, щоб прийти сюди. Україна – складна країна. Не в поганому сенсі, але це складна країна. І потрібен час, щоб навчитися працювати операційно на національному рівні. І я думаю, що ті компанії, які приїдуть сюди заздалегідь, будуть у кращій позиції. Також їх виправдання щодо страхування, я розумію, вони мають певну релевантність. Але насправді питання безпеки полягає в тому, що кожен визнає свій рівень безпеки. Я не з тих, хто може сказати: «О, ні, я взагалі не боюся нічого». Ми маємо бути думаючими і зрілими. Ми повинні пам'ятати, що небезпека існує, але ви не можете дозволити цьому вивести вас з ладу. Ви не можете дозволити цьому страху контролювати вас і не бачити можливостей, які є у вашій країні. Реконструкція вашої країни буде найбільшою в світі. Є річ, в якій я можу запевнити, і про що я розмовляю зі студентами не лише у Львові і тут, але й в інших країнах. Не їдьте.
залишайтеся тут. Якщо ви хочете побачити, яке ваше майбутнє, не їдьте до Нью-Йорка, не їдьте до Чикаго, не їдьте до Лондона, залишайтеся тут. Вдосконалюйте свою англійську, тому що тут в Україні буде більше робочих місць, буде зростання заробітної плати, навіть в порівнянні з Північною Америкою чи Західною Європою. Я знаю, що ви також працюєте зі студентами місцевого коледжу. Допомагаєте їм вивчати англійську. Так, і ви знаєте, як я казав своїй команді, я хочу, щоб мої дії були моєю основою. Ви ж знаєте, що я американець, і ми можемо прекрасно говорити. У нас є красиві слова, ми можемо говорити «ла-ла». Я навіть проспівав це, але я запитав себе, що мені важливіше як для американця і як для бізнесмена – те, що я говорю, чи те, що я роблю. Всі знають, що я можу поїхати будь-коли, але я тут, бо я обираю бути тут. І якщо я дійсно вважаю, що мої дії мають бути моєю основою, чому б мені не проводити 1-2 години на тиждень з дітьми в місцевій академії, допомагаючи їм у розмовній англійській мові? Чому б мені не бути доступним для людей, які мають запитання? Чому б мені не навчати наших співробітників і студентів? Я дуже пишаюся і радий говорити, що студенти – це майбутнє України. І для всіх нас критично важливо зробити все, що ми можемо, щоб ці молоді люди залишалися тут, в Україні, і не думали про те, щоб переїхати до Сполучених Штатів Америки, Англії, Іспанії, Франції, Німеччини, Польщі. Вони мають знати, що їхні можливості є найкращими саме тут. І я думаю, що, будучи людиною, яка займається підприємництвом, є керівником глобальної компанії, я маю достатньо знань і досвіду, щоб говорити їм про це і давати свою оцінку. Наскільки я знаю, Україна є 27-ю країною, де ви відкрили своє представництво. Скільки людей працює на вас і скільки з них працює саме в Україні? Це гарне питання. Проте йдеться не так про виробництво, скільки про роздрібні магазини. Але так, я дуже пишаюся тим, що Україна є 27-ю країною, де ми відкрилися. В загальному у нас понад 700 працівників по всьому світу. В Україні наразі у нас є близько 5 в Кременці. Також 25 є на заводі. Це не мої працівники, але мої співробітники допомагають тримати цей завод у робочому стані. До кінця року у нас буде більше 75 або 80 співробітників, а до 2027 року, ймовірно, буде більше 1000 співробітників. І щоб не сталося, ми завжди будемо базуватися в Кременці, а не в жодному іншому місті. Чи не могли б ви розповісти нам більше про плани на цей наступний рік? Ми не будемо постачати меблі з Китаю. Протягом останнього року ми працювали з різними виробниками в Україні. І ми надавали їм наші дизайни ліжок, матраців, диванів і столів. І деякі з цих людей виробляють феноменально якісну продукцію. І тому я з гордістю можу сказати, що 99% всього, що ми бачили сьогодні в Кременці, це меблі, які ми виробляємо в Україні. Чи плануєте ви експортувати ці меблі в Європу? Звичайно. У нас є 9 локацій в Європі. Я б сказав, що наприкінці цього року або на початку 2025-го ми почнемо експортувати ліжка, матраци в наші різні локації в Західній Європі. У нас є довгостроковий стратегічний план для України, який відбуватиметься незалежно від дня, коли Росія залишить окуповану територію. Тож, якщо конфлікт продовжиться, я молю Бога, щоб цього не сталося, але якщо це станеться, наші плани щодо розширення є стійкими, непохитними для цієї країни. З розмови з вами можна зробити висновок, що легко іноземцю отак взяти, приїхати в Україну і відкрити тут бізнес. Але я думаю, що деякі складні моменти були, можливо, і зараз є. Чи можете розповісти про них, які саме труднощі вам доводилося долати? Коли я приїхав в це невеличке містечко, представникам мерії, членам міської ради було важливо одне – робочі місця для людей.
Я не можу назвати жодного випадку корупції, у мене ніхто нічого не просив. Єдина річ, про яку мене попросили, це щоб вуличні собаки не стали товсті. Але жодний посадовець нічого в мене не просив, окрім створення робочих місць. Україна змінюється. Україна має змінитися. Я не можу коментувати чужий досвід, але те, що я бачив, працюючи з людьми, державними службовцями на національному та місцевому рівнях, це те, що вони всі хочуть змін. Хтось очікує, що Україна чарівним чином зміниться за одну ніч після 70 з гаком років радянських практик. Це наївно. Україна перебуває в цьому жахливому перетягуванні канату між Сходом і Заходом протягом останніх 30 років. Але я бачив на всіх рівнях національного і місцевого врядування, всі намагаються змінитися. І вони зміняться. Так як інтеграція до Європейського Союзу продовжується, ці зміни зростатимуть також. Люди кажуть, о, там корупція. Але це не виправдання. Приїдьте в Кременець і ви побачите мерію, міську раду, які хочуть робити для своїх людей. І останнє запитання, що вам найбільше подобається в Україні? Мені подобаються люди. Мені подобається щирість людей, мені подобається дух людей. Я скажу вам дещо, що може створити мені трішки проблем. Мені подобається цілісність української людини. Знаєте, що я казав людям і дітям? Це дуже релігійна країна. І легко сказати, що у Бога є план. Я впевнений, що є. Я вірю в Бога. Коли деякі країни отримали свободу в 1991-1999 роках, вони не гинули за це. Українці вмирають за свою свободу кожного дня. Вони вмирають, захищаючи своє право на існування. Ці сім'ї втрачають синів, чоловіків, батьків. Ви знаєте, що це так реально. І ці люди не здаються. Я не збираюся виступати перед політичними обранцями. Але коли Зеленський виступав на спільній сесії Конгресу Сполучених Штатів і сказав, що ми не просимо вас війська, ми будемо воювати. Ніхто ніколи раніше не приходив до Конгресу і не казав таке. Це дух України. Це той дух, який ми спостерігаємо зараз. Україна прагне до власної ідентичності та відродження власної культури. І це захоплююче. Тож так, це те, що мені подобається в цій країні найбільше. Українці у 2003 та 2014 роках прийняли рішення на 100% безповоротне. Вони йдуть за свободою. Свободою зборів, слова і висловлювань. Свободою релігії, свободою робити те, що вони хочуть робити. Обрати власний шлях і не бути залежними від влади. І їм доводиться платити за це зараз. І це така ж свобода, яку побудували Сполучені Штати Америки. Кріс, дуже дякую за це інтерв'ю. Було дуже цікаво з вами поспілкуватися. І, будь ласка, бережіть себе. Нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з американським підприємцем, який під час війни приїхав в Україну і відкрив тут власний бізнес.